Благословений тот челядник, котрий помнить свою рідну землю, котрий любить свою рідну землю, котрий помнить свій язик, який так необхідний для кожного челядника, бо материнська бесіда – то найважливіше, що є у всьому світі. Низьки до нас на розмову прийшов Іван Панич, хореограф, знаний і в Закарпатському народному хорі, жиє низьки у Києві, а й Богу дякувати не забувати про наше Закарпаття. Вітаємо вас, чистоване Іване. Як се маєте тут на нашій рідній землі? Дякую, файно. Заки Закарпаття є, та й земля наша є, і ми се на ній добре чувствуємо. Де ви се родили? Я ся родив у Довгому, на Іршавщині. Це снить вам вся ваша земля? Ви знаєте, я думаю, що вона ся мені не снить, бо я часто стараюся по мірі можливості приїжджати на Закарпаття і приїжджати у Довгий. Фактично усі різдвяні свята стараюся бути тут. Усе своє життя. Чистоване Іване, ви, на жаль, живете по світу, не на нашій землі, але зберігаєте свою родну мову. Що вам то допомогло? Ви знаєте, так сталося, що з своїх 55 років, більше 40 років я живу в іншомовних країнах, в іншомовних регіонах. І я згадую, років 20-30 тому назад, їдеш поїздом, якщо з Львова їдеш, то переїжджаєш Львів, і як у тебе одняло ту мову, з якою ти спілкувався, і починаєш говорити по-закарпатськи. Довгий час я не жив на Україні, я не жив на Закарпатті, був за кордоном. І коли я зустрів з Німчуком у Києві, то він се дивував, що я так багато слів запам'ятав ще тих часів. І він їх много записував. Він ходив з блокнотиком, кілька ми се раз зустрічали, то тільки він записував за мною ці слова, які каже: Боже, Іване, пак ти і все ще тямиш, а ми вже і все забили. Ну, так що мова то є колиска. От. І на яких співанках, на яких танцях ти уріс, вони будуть на все життя. Я просто, будучи чи там у Росії, чи там у Англії, чи у Хорватії живучи, то чуєш закарпатську музику, закарпатську пісню, чи танець, і нараз якийсь комок іде, давить, сльози і так. Це не можна пояснити чому. Коли вам тяжко, то де шукаєте ту відраду? Ну, знаєте, у кожної людини це особисте. Я можу зателефонувати, думаю, можу переговорити із братом, бо у нас ми вже осиротіли, наша сім'я вже немає ні батька, немає вже ні матері, вже по віку. От. Між іншим, часто дзвоню Кларі Федорівні Балох, ми з нею. Як вона вас зустрічать? Це рада вашому дзвонку. Клара Федорівна, ми з нею знайомі з 68-го року, то фактично 40 років, пів її життя, от, і 2/3 мого життя. Ми з нею знайомі. І наші стосунки, наші відношення не лише як педагога і учня, наші стосунки дуже дружні, дуже близькі людські стосунки. Коли дзвоните і кажете Кларіко, тамки, чи як її називаєте, що вона каже? Що вона каже? Я не можу повісти Кларіко, бо вона для мене Клара Федорівна. От. Або кожен раз, коли я дзвоню, то якщо то вечір, то я кажу: «Йове штит, Іванок, онюкам». Ну, але вона зразу знає, що це говорить Іван. Боже, Іванку! Таке враження, що може я міг подзвонити тиждень тому назад, але в неї емоції такі, що я не дзвонив 20-30 років. Боже, Іванку, як ти? Я
тільки часу тебе не чула і так далі. І вже ми можемо говорити там годину, вона може жалуватися мені, що їй тут, значить, влада не дають робити, не дають. В общем, зараз у нас нікому то ніч не треба. Ну, воно то вона і права. От. Я там можу їй розказувати свої якісь проблеми. Ми так годину поговоримо. Легше стає. А як же? Бо ми говоримо по-нашому. Як Клара Федорівна не може говорити українською мовою, чистою українською мовою, бо вона не хоче говорити. Вона тільки живе, вона, як вона каже, я тільки умру. Так що перед такими людьми, як вона, треба не просто шапку знімати, а ще й ставати на коліна та й землю за ним цілювати. У дитинстві які праздники празнували ваша сім'я? У нас сім'я релігійна, так? Хоча конфесійно десь за радянських часів ми були поділені, бо частина паничів, ну, між іншим, ми не паничі, історично так склалося, що ми паничі. Тобто наша сім'я – це вихідці з Сербії. От. Але вихідці русинів, тих русинів, коли колись поїхали туди, потім верталися. І ми можемо цю історію прослідити, тому що в цих державах, і в Сербії, і в Хорватії, дуже багато матеріалів, як хто створив ці держави, і хто куди приїжджав. І ми дотримувалися наших православних свят, наших греко-католицьких свят. Ну, найвелике свято, яке було, то Святий Вечір. Святий Вечір, Різдво, ми ходили колядувати, ми чекали, ми вчили кожен рік нові колядки дітьми. Мамка які страви готувала? Ну, знаєте, оповісти, ось так ми се придержували тих 12 страв не можу, бо сім'я жила досить бідно. Много вас було? Да, у нас 6 дітей було у мамки з няньком. Бо до 44-го року сім'я була багата. Ми мали. В общем, на нашій землі се побудувало тепер 4-та частина Довгого. Газдові були? Були великі газдові, але за це наша сім'я трохи пострадала. У нас був великий ресторан, Вендіглю, як казали колись. От, і у нас то забрали, у ньому був клуб, у ньому там було все. В общем, і ми досить бідно жили. Будемо казати відверто, що ми дуже так іппеніс ми по ковдах не ходили, але діти ся вчили в інтернаті, я ся вчив в інтернаті. От. Бо Святий Вечір – то був Святий Вечір, Великдень – то був Великдень. У хижі був достаток і в їжі, і у всьому. Чи любила ваша сім'я співати? Ну, повісти, що любила співати, звичайно любила, бо і мати була дуже співоча жінка. Батько пішов рано, пішов батько в 69-му році, на 62-му році життя, мені було там якихось 16 років, але любима його пісня була «Червона ружа трояка». Це ми на все життя запам'ятали, він дуже її часто співав. От. А мамка була дуже співоча жінка. І вона, як у нас прийнято казати, ходила на савтері, дякувала, там читала і співала. І до останніх там 86-85 років прожила. І до останнього вона ходила на савтері. А так вона в самодіяльності брати участь вона не брала, бо вона не працювала на заводі, на лісокомбінаті, де був хор Машкіна. Але вона співала. Її самодіяльність була савторі? Ні, її самодіяльність була 6 дітей. Розумієте, котрі співали, котрі танцювали, котрі все робили коло мамки. Як то стало, що ви стали хореографом? Хореографію я обрав дякуючи чудовому педагогу, чудовій людині
як ми його називали, Дежи в Бачі, Дезидер Юрійович Лізак. Був такий балетмейстер, чудова людина, дитячий балетмейстер, дитячий педагог у Берегу. Я навчався в Берегівській школі-інтернаті номер 2. До речі, навчався у класі Б, російською мовою з 5 класу навчався. І цього року 40 років, як я випустився з тої школи, 8 клас закінчив, і всіх випускників цієї школи, якщо це піде в ефір, я вітаю випускників 68-го року. От, з цією датою. От. Потім у нас директором школи були видатні особистості на той час. Це був Василь Васильович Овсак, і потім був Станкович Федір Іванович, батько композитора Євгена Станковича. Да. Тобто там було закладений фундамент. Ми танцювали, вивчали народні танці. От. Як я вже наголошував, я вже в 63-му, 64-му році у філармонії виступав на сцені. І після цього я потім вступив до Хуського культосвітнього училища. У мене не було можливості навчатися в 10 класі, тому що мені треба здобувати було професію. А це була нагода після 8 класу поступити. Я поступив, і Гавриляк Михайло Іванович був у нас провідним фахівцем і класний батько, як би ми зараз сказали, класний керівник був. Так що потім я став професійним танцівником. В яких провідних колективах ви танцювали? Я танцював в ансамблі «Танці Сибірі». От. Спочатку я служив в армії у Забайкальському воєнному окрузі. Там теж танцював з балетмейстерами, працював видатними. А потім сам, як педагог, працював. Я керував верховиною ансамблем пісні танців Іршавської, яка в той час, коли я працював балетмейстером, цей колектив був, йому не було рівних у Радянському Союзі. Не було мупари. Не було мупари, як казали, для Клари Федорівни. Не було. І ми з Мирославом Вантухом на той час подружилися, і зараз у нас дуже хороші стосунки з ним. Міська хореографія, скажімо так, що маленько занепала. Як думаєте, що треба для того, аби відродити ту школу, яка була дуже файна? Ні, я вам хочу казати так. Не занепала хореографія, не занепала. Бо слово хореографія – це наука. І її вивчають і продовжують вивчати. Сказати можна те, що масовий танець, масовий народний танець пропав, бо немає дитячих колективів. Можна говорити, а можна робити. Так треба робити. І через це наше суспільство деградує. Бо у нас язики подвішені. Біда Горбачова була в чому? Він дав можливість людям говорити, а говорити ми любимо. І все. Більш ми ніч не любимо робити. Робити ми не любимо, а любимо говорити. Я тільки з вами не согласна, бо закарпатці і спокон віків нарвані на роботу. Ні, добре, я з вами тільки согласен, бо був у Америці, у Сполучених Штатах Америки, і зустрічався з деякими бізнесменами, які займалися будівництвом. І вони мені казали, що кіть ми чуємо, що це із Транскарпатії, то ми знаємо, що їхніх дідів-прадідів, котрі до воїни, між Першою і Другою світовою війною йшли туди робити, то ми беремо навіть, не никаємо на кваліфікацію. Ми знаємо, що всі люди будуть робити і знають свою роботу. Так що, айбо й все нам ся достало від наших дідів і прадідів. Я з деякого часу відійшов від хореографії. Від мистецтва я не відійшов, а від хореографії безпосередньо відійшов. Я зараз професійно займаюся економікою, я сам доктор економічних наук. І я бачу, що нема
от нема тої жилки у нашого українського люду відстоювати своє національне. І на економічному рівні, розумієте? Я вже не кажу. Так, ми вже видимо, вишиванок стало більше в Києві. То більше форма, а не зміст, правда? Ви знаєте, був і зміст. У 2004 році люди декому повірили. От. Але дехто не оправдав цю довіру. Тоді говорили, майже півроку в Києві домінувала українська мова. І це, я думав, що треба було скористатися. Ну, якщо ми говоримо за загальнонаціональні проблеми. А коли говорити за Закарпаття, то в Закарпатті є така проблема, як економіст. Я вам хочу повісти тонко. Закарпатців звабив долар. Або, ще в повісті, мало розбалував долар. Бо наші люди ходили ще з початку перебудови, з 90-х років ходили в Польщу, ходили на Чехи, ходили в Мадярщину, і мало дали ходили, робили, і тільки усе були гроші. Ви, може, ще не знаєте таку інформацію. У 1968 році архівні матеріали мені потрапили до рук, що у нас була безробіття на Закарпатті 26%. Це дуже великий відсоток для такої невеличкої конгломерації людей. Да. І наші люди і на Скирдовку ходили, і на Ламаня, і всюди по Україні, в Росії, на будівництво, на лісосплав і так далі. І теж заробляли велику копійку. Ви поникайте, у нас не такі хижі, як у центральній Україні, це в других там, я вже за Росію не кажу. От. Не такі хижі, у нас хижі в емелет, як кажуть, в етаж. Ну, і люди трохи у нас все-таки не казати, що вони бідні, не можу сказати, що народ багатий, але народ все-таки збалований. Тобто ціну копійки вже не знають. Бо можеш видіти, вже дарабець хліба ся валять на землі. Можеш видіти це вже. І це не притаманно Закарпаттю було нігде, бо пшениця у нас дуже тяжко родила. І тот дарабець хліба, коли ви можете пам'ятати, в 60-х роках у нас голод був. У нас у 61-му році був голод на хліб при Хрущові. От, і давки були, і їли ми... Ви знаєте, я до сих пір вважаю, що найсмачний хліб – то кендеричений богач. Так, я тут вас підтримую, і деякий час я працював у Хорватському університеті, і коли зайшов у магазин, дивлюся, продається на полиці кендеричений хліб. І з того часу я кожен день брав дарабець кендериченого хліба, молоко, і кожен фрищик у мене був такий. А мені цікаво, уж як у нинішньому світі, як живуть там русини? Чи зустрічалися ви з ними? І які вони люди? Ну, я вам хочу повісти, що у них на державному рівні зазначено, що це є нація. Нація русини. Значить, у тій же Хорватії є спілка, Союз русинів. Так? У Сербії теж, Болгарії теж. 22 країни світу узнали нас. От. Нас не треба узнавати. Я не знаю, там 20 чи 22, чи скільки країн, ну, держави, де я був і де є русини, це є на державному рівні нація. Розумієте? І визнавати нас чи не визнавати, то нонсенс. Ми є. Чистоване Іване, і на закінчення нашої програми будьте добрі, пожелання нашим русинам. Ну що, я вам хочу повісти одно. Русини були ще до Московії. І не треба нам прив'язувати до Московії, бо все, що пішло на схід, то пішло від нас, від русинів.
чи рутенів, називайте як хочете. Але основа все рівно є. Ми русини, не ми, то те, що на Закарпатті лише живуть, а взагалі русини, котрі сі розбігли по всьому світу, шукаючи кращої долі. От. І хочу що побажати? Хочу побажати зберігати мову, хочу побажати зберігати мистецтво, пісню, танець, вишивку. Лише русина може упознати по тому, що у нього на вишивці домінує фіолетовий колір. Все, і це вже видно, що русинська вишивка. Чистовний Іване, я дуже вам вкрасно дякую за те, що сте за ті пару минут розказали про свою біографію, спомнили сте своє життя. Дай вам Боже щастя, здоров'я, достатку, благополуччя. А вам, шановні телеглядачі, я бажаю, любіть свою рідну землю, любіть свій язик, чистуйтеся і майте добро у серці, несіть його по всій землі.